Приблизно 40 хвилин пройшло, матеріал під ту, і можна його перший раз легенько підминати. Ось. Прижавши перший раз, ми зробимо паузу на хвилин 15-20, матеріал знову підтугнемо, знову його легенько підімнемо. І вже коли він буде більш тугий, будемо підцепльовувати його і доводити верхні площини до блиску. Так, ось тут ще раз відкрито, що важливо, щоб наносити в один шар. Тут воно якраз відбувається над тим, що один шар і все підміняється разом. А якщо б якісь були нюанси, більше-менше, тобто якісь частинки ви підмінаєте, другі, вони ще сирі, вони вже і спотворюють малюнок, і малюнок є неординарним. Ну, тобто це вже такий, так мовити, брак. Тобто якщо це робити, ну, то треба звернути увагу. Мармурін висох, так він виглядає, коли прижатий, вже чередується текстура камінчика, красива від мармуріну Максі, і прижатих частин. Воно має вигляд такої текстури природнього камня, неупотворений. Пройшло приблизно 3 години з того часу, коли ми завускували цей мармурін. Воском від Фейдл, ось такий із кубочкою, рівномірно наносячи. Ось. І кульмінація роботи – це нанесення ось такої фарби, металік фарби, колір перлинний, також від компанії Фейдл. Наносимо її з допомогою плотного поролончика. А також підходить така губка іконна. Маю. З допомогою кісточки, губочки. Ось так протираючи. Наносимо на губочку і вже губочкою ледь витираючи по верхах, котрі у нас прижаті, ми здекоровуємо стіну, даючи її такого гламурненького розумутрового відносу. В кінцевому результаті стіна отримує ось такий вигляд. Кілька слів про матеріал, який використовувався. Всі матеріали компанії Fatal, український виробник, який працює німецькою сировиною, використовує. Я не користуюсь за 10 років, можу сказати, від початку, коли з'явилася лінійка компанії «Декоративних штукатурок», надійний, легкий в роботі і доступний за ціною матеріал. Тут використовувалась грунтовка глибокого проникнення Фейдл антишимель, також стрейдж-пуст, це грунтовка з пісочком,
Священно так. Також антик декор, формовий мастер, віск та полінгу. Хай щастить до наступних зустріч і хай вам виходить.